Добрий день всім. Хочу розказати, що буквально декілька хвилин назад відбулося засідання виконавчого комітету, де було прийнято рішення про початок опалювального періоду на період 2024-2025 років. Зразу хочу пояснити, що це не значить, що завтра в житлових будинках, квартирах чернівчан буде тепло. Ми будемо реагувати на середньодобову температуру протягом 3 днів, як завжди, в принципі, нічого нового. Але це рішення дасть змогу включити тепло в тих будівлях бюджетної сфери, які цього потребують, наприклад, як перинатальний центр. І зараз це рішення дасть змогу вже дати їм тепло згідно заявок, а така заявка вже є. І враховуючи, що було певне похолодання, напевно, не дуже їм комфортно. І ми запустимо котельню, яка знаходиться на території перинатального центру. І також будемо вже там, де у нас є можливість, де є індивідуальне опалення або автономне опалення, будемо також поступово, згідно заявок, запускати систему опалення в відповідних садочках, школах, де в нас є ця змога. Але насправді не так багато в нас будівель є, де є індивідуальне опалення. В основному все залежить традиційно від 4 великих котелень, які ми будемо запускати, вже аналізуючи погоду, не тільки там найближчі дні, а й взагалі дивлячись на те, що можливо друга половина жовтня нам пощастить і буде тепло, як це було в останні роки, і нам у нас буде змога, не зменшуючи комфорту і тих людей, які працюють, чи дітей, які навчаються в бюджетній сфері, так само і мешканців буде можливість забезпечити. Не всі, тільки ті, де індивідуальне опалення або автономне опалення. Наприклад, в перинатальному є можливість це зробити. І якщо не помиляюся, вже є заявка. Є індивідуальна заявка. З 15 числа ми будемо розпочати. Ну, є певний перелік там, де ми маємо можливість це зробити. Це ті лікарні, які мають індивідуальні котельні. Тобто і які будуть дитяча точно. Тобто так ми можемо перелік надати. Дитяча лікарня теж має можливість запуститися. Так, в пам'яті я не скажу вам точно все. Ну, є деякі садочки, є школи, які можуть запуститися, якщо там буде холодно. Ми ще розраховуємо на те, що все-таки за останні роки досить багато будівель було утеплено, і надалі ця робота завдяки донорам і співфінансуванню з міського бюджету продовжується. І цей період жовтень-квітень, завдяки тому, що такі будівлі утеплені, набагато менше скарг. Тобто там, де ми вже утеплили такі будівлі, ми практично не маємо скарг, якщо ми не запускаємо в квітні чи в жовтні опалення. Це теж велика перевага ще. А скажіть, наразі є звернення тільки від перинатального чи є ще від інших? Поки що тільки заявка від перинатального. Там, ну, очевидно, що вони найбільш чутливі до похолодання. Нема заявки. Ну, дивіться, всі подача тепла буде відбуватися по заявці від споживача. Буде заявка, ми аналізуємо, якщо індивідуальна котельня, ми її запускаємо. Це їх внутрішнє рішення. У нас зараз є можливість його запустити. А скажіть, чи встигнете до початку опалювального сезону запустити ще одну енергетичну установку? Тендер, наскільки ми бачили, зараз було. Ми розраховуємо на те, що першу ми запустимо, а другу, ну, можливо, треба буде якийсь ще час, тому що, ну, об'єктивно є питання з електротехнічною частиною. Тобто цих фахівців дуже мало, компанії, які готові це робити, теж не так багато, є певні труднощі, але точно вони будуть найближчим часом запущені. Спочатку на тій, де раніше була можливість, коли ми отримали першу установку, а друга установка буде запущена дещо пізніше. В принципі, перешкод нема, знову ж таки, традиційно питання, які останні роки з усім, це питання людського ресурсу, поставок деяких специфічних матеріалів, яких немає в Україні, в силу очевидних обставин, тому що ми розуміємо, що це великий дефіцит обладнання для енергетики. І, тим не менше, поки якихось трагічних таких проблем немає для того, щоб ми не могли найближчим часом запустити генераційні установки. Будемо на тих котельнях з електроенергією.
процесі. В процесі їм дещо складніше включитися, тепломови, ну, то багато є нюансів таких. Але до опалювального сезону не встигли. Не встигли. Але сподіваємося, що по ходу опалювального сезону теж вони зможуть запуститися так. Так. Ну, насправді зараз енергетика – це ж таке питання досить важливе і актуальне для України, і це розуміють партнери. Тому у нас дуже багато перемовин відбувається з різного роду інвесторами, з донорами, і в тому числі, що стосується альтернативної енергетики, в першу чергу сонячної. То поки не можу ніяких деталей розказати, але якщо будуть певні результати, обов'язково зберемося і розкажу. Тут є певна перспектива в цьому у нас. Поруч у нас є великі комунальні споживачі, як, наприклад, водоканал, який споживає 24/7, 365 днів в рік, величезну кількість електроенергії, тобто потенціал для таких комунальних підприємств в альтернативній енергетиці величезний. Тому ми дуже хочемо зробити акцент на цьому. Але поки нема деталей, відповідно не можу нічого сказати. Проблема постачання. Ну, в першу чергу йде мова про когенераційні установки, генератори, там, де це буде можливо. То те, що зазвичай ми говорили. Якщо, ну, от є відчуття таке, що генерація ніби буде, але ми ж не розуміємо, яка буде ситуація з інфраструктурою. Тобто, де можливі будуть обстріли і чи зможе, власне, чи зможуть підприємства, які розподіляють електроенергію, чи зможуть вони її доставити на нашу критичну інфраструктуру. Ну, віримо в те, що так воно і буде, що буде все добре. Перепрошую? Так, звичайно, ми і самі закуповували попередні періоди, і нам наші донори ЮНІСЕФ теж презентували 5, якщо не помиляюся, модульних котелень. Тобто ми розраховуємо, що ці котельні будуть працювати в разі форс-мажору, і ми їх ставимо і поставили в основному це в школи, тому що це великі приміщення, які в разі форс-мажору можна буде використовувати як пункти незламності, пункти обігріву для великої кількості людей, які проживають в густонаселених районах міста. 9. Ну, і крім тих, що ще раніше були, там на дровах, на пілетах, як на вулиці Залезецького тощо. На пілетах великий котел, якщо не помиляюсь, у нас їх два там на Залезецького. Залезецького на пілеті. Дров'яніще теж є в цьому районі Рошиса. Дві котельні на дровах. Ну, у нас ще такий момент є, в нас ж перелік пунктів незламності значно більший. Є, наприклад, теплина, віримо в те, що газ буде незалежно від ситуації. І в нас є газові котли, які ми теж за допомогою невеликих генераторів можемо заживити, і вони мають працювати. Ми їх все-таки залишаємо у списку тих пунктів незламності, які ми і в попередні роки афішували. Не замерзли. Зараз в руках у нас забезпечені генераторами частина котелень і є когенераційні установки на двох потужних котелях. Це наші власні. Так. Не все місто, а 80% міста забезпечено буде теплом. Від чотирьох потужних. Що? Ну, ви розумієте, що генератор не може працювати 24 години на добу. Це буде графік індивідуальний. Тобто, можливо, днем буде призупинено теплопостачання, вночі буде надаватися послуга, тому що генератор не може працювати. Йому треба певний період часу простояти. Що стосується води, значить, ми в цьому році відновили ємності запасу води. У нас загалом на чотирьох потужних котельнях є біля 9000 метрів кубічних запасу води. Додатково ми об'єднали три потужні котельні в одну загальну мережу, внаслідок якої, якщо вдруг як на якоїсь котельні не буде відсутнє водопостачання, ми зможемо підживити від іншої котельні. І ми пробурували свердловини на чотирьох наших потужних котельнях, які дадуть можливість підтримувати тиск в мережі для функціонування котельні. Це насправді теж був для нас
свого роду виклик, тому що великі котельні, які потребують великого підживлення, вони все-таки теж залежні від центрального водопостачання. І от завдяки плану, який розробив Теплокомуненерго, а міський бюджет профінансував, ми зараз з певненістю дивимося от саме на цей аспект проблеми теплопостачання. Тобто є запас води, є підживлення, і віримо, що навіть якщо не буде центрального водопостачання, фу, не дай Бог, то в принципі люди залишаться з теплом і підживлення буде забезпечено таким шляхом. Ну, ми маємо і підживлення, тобто ми взагалі розраховуємо, що ми так зможемо і, в принципі, цілу зиму пройти з цим підживленням. Добре, скажіть, була така ситуація на минулому марафоні, коли світло вимикали всі котельні. Мова йде про невеликі котельні. Мають на увазі великі котельні, які забезпечують 80%, вони працювали всю зиму. Тобто не було таких проблем. Мова йде про невеличкі котельні, які там декілька будинків заживляють. Ну, у нас є так само, ну, є генератори, додатково ще генератори ми отримали десь. Плануємо там, можливо, по самих найменших ще докупити, щоб була альтернатива. Тобто про те, що Якщо будуть плани відключення, попередні періоди, навіть якщо були планові відключення, вони не стосувалися великих котелень. Тому що було розуміння, що в основному всі об'єкти бюджетної сфери і 80% мешканців не сидять фактично на цих чотирьох великих котелях. Були проблеми з невеличкими котельнями, які, на жаль, коли попадали в той мікрорайон, який відключався, вони, на жаль, не працювали. Ці періоди могли бути задовгі, тому що опалення – це ж така система інерційна. Це ж можна сказати, що там за годину вже все стало холодно. Але коли ці періоди були довгими, так дійсно у нас були скарги. На тих об'єктах, де були скарги, ми все-таки встановлювали генератори і таким чином десь реагували на ті скарги. То можна сказати, що якщо буде плата відключення впродовж 5 годин, то буде покупати генератори? Так. План такий. Впродовж 3 годин, як? План такий. Будемо дивитися в залежності від ситуації. Утеплені будинки, не утеплені, споживачі. Це треба такі речі аналізувати. Яка буде погода? Ну, це 100% від погоди буде багато залежно. Ми всі ми будемо відповідати. Міська влада. Маленьких біля 90. Дуже багато. Да, багато. Багато. А чи передбачено те, що будемо зробити? Ну, у нас є резервний фонд. Тобто так сказати, що прямо на дизель ми закладали величезні суми. Ні, але є резервний фонд. Ну ж таки, якщо буде така проблема, ці гроші знайдуться. То відкладеться все і буде все робитися для того, щоб працювали в першу чергу очисні. Нагадується, найбільша насправді проблема. Друге – тепло, третє – вода. Тобто це три наші найбільші виклики на цю зиму. Ви чекаєте проблем з опалювальним сезоном? Ми чекаємо, що проблем не буде запалювальний сезон. Саме головне, щоб була електрична енергія, вода і газ. І це тоді проблем не буде. Ну, ще дивіться, давайте ще не за борги поговоримо, ще поговоримо за готовність житлового фонду і всіх інших до опалювального сезону. Це теж немаловажний аспект, в якому що ми можемо сказати, що на сьогоднішній день житловий фонд управляючої компанії готовий на 75%, а ОСББ, на жаль, на 40%. Що стосується закладів бюджетної сфери, освіти, охорони здоров'я, вони готові на 100%. Тому в першу чергу ми будемо запускати ті об'єкти, які готові до опалювального сезону, тобто ті, з якими у нас підписані акти готовності. Який кінцевий термін? Кінцевий термін вийшов 15 вересня. Тому це вже наразі вже підприємство готове до опалювального сезону і всі управляючі компанії повинні були бути готові. Але, на жаль, не всі підготувалися, і скажу, жодна управляюча компанія не провела гідравлічних випробувань. Тому всю відповідальність, яка буде траплятися в внутрішньобудинкових мережах, а саме якість витоків, будуть відповідати саме управляючі компанії.
Ну, яскравий приклад минулого опалювального періоду, коли від котельні Узбецька на завдяки витокам на внутрішньобудинкових мережах у нас повністю зупинилася котельня, і ми не могли подавати теплопостачання всьому мікрорайону. Тому це насправді дуже така відповідальна місія управляючих компаній, хоча б зробити мінімум робіт, які б могли б забезпечити і дозволити споживачам якісно отримати нашу послугу. Може, мешканцям варто? Ну, мешканцям в тому числі. А які є механізми впливу для того, щоб вони... Механізм впливу ми можемо залишати за собою, не подавати теплову енергію, але ми розуміємо, що населення ж повинно бути. Це історія, яка повторюється щороку перед опалювальним періодом, під час того, як ми розпочинаємо опалювальний період. Постійно отримуємо скарги, тому що люди не розуміють, що теплокомуненерго не подає тепло до радіаторів. Теплокомуненерго подає тепло до будинків. А в самих будинках за стан мереж відповідальні або ОСББ, або управлінські компанії, зазвичай управлінські компанії, які теж мають свою частину роботи зробити. Ми їх закликаємо, збираємо в департаменті, наголошуємо, і все одно не можемо сказати, деякі управлінські компанії краще з цим справляються, деякі гірші, але традиційно у нас початок опалювального періоду нервовий. Ні, ну таких прям немає. Є ті, хто, кажу, краще справляється, хто гірше справляється. Є певні моменти, але ну, коли ці моменти дрібні, то це ок. Декілька днів там і все вирівнюється. Є такі от проблеми, як дійсно там через певних нерадивих управителів може весь мікрорайон сидіти без тепла, тому що фізично немає змоги теплокомуненерго подати, тому що великі витоки. Ну, мешканці, я думаю, що ті, хто більш свідомі, можливо, і можуть. Зумієте? Дивіться, за моєї пам'яті я не так довго працюю, я не пам'ятаю, що все було прям дуже, дуже гладко, і це в першу чергу стосується не теплокомуненерго, а стосується стану мереж в середині будинків, особливо багатоквартир. А скажіть, будь ласка, були аварійні мережі, де поміняли, і вже там не мали бути аварії, де поміняли? Загалом ми поміняли вже майже за цей міжопальний період найбільшу кількість протяжність теплових мереж, це майже 3,5 кілометри труб на попередньо ізольовані. За основна ділянка, це за кошти Європейського банку, ми завершили реконструкцію мережі з загальною протяжністю 600-640 в трубному вимірі 325-го діаметру, це на південно-кільцевій, тобто там ділянка вже нова, вона вже пройшла всі гідравлічні і термічні випробування, тому на тій ділянці вже ми очікуємо, що вже поривів вже не буде, і вона вже буде. Да, вона була, це одна з найбільш складних ділянок, вона найбільш дорожчих ділянок. На цій ділянці не було жодних теплових камер, ми просто не могли навіть знайти витоки на цій ділянці, тому що вона просто була закопана в землю і жодним чином не могли з'ясувати, де були витоки. А тепер вже ми вже з певністю можемо сказати, що вже та ділянка в нас вже нова, і вже всі мешканці, які були задіяні в межах цієї ділянки, вже будуть мати стабільне теплопостачання. Але, на жаль, стан мереж, він є більшості часу незадовільний, це ми повинні розуміти. І ми з кожним роком все більше і більше замінюємо теплових мереж. Міська рада допомагає придбавати матеріали, а роботи ми вже виконуємо власними силами підприємства. Ще просто хочу уточнити інформацію, тому що коли я опублікував пост в Фейсбуці про те, що ми готові до опалювального періоду, люди сприймають це як так, що в нас все чудово в теплокомуненерго. Ні, це означає, що люди не замерзнуть, вони будуть з теплом, але тим не менше це не відміняє того, що на 70% мереж аварійні, зношені, втрачають тепло і так далі, тому подібне. Що в нас котли більш основній мірі свої, є старі, їх теж треба міняти. Тобто ці проблеми, вони не в один рік не вирішилися, але маленькими кроками ми все одно рухаємося. Тобто тут ми замінили декілька кілометрів. Так само і наступний міжопальний період, ми знайдемо кошти для того, щоб закупити матеріали, і теплокомуненерго своїми силами там ще ті найбільш аварійні ділянки труб могли замінити на попередньо ізольовані. Тобто потихеньку ця робота робиться. Наше завдання цих 70% перетворити в 69, 68, і в кінці вийти в ноль.
в один якийсь чудовий момент через якусь кількість років. Ми, дивіться, ми в цій міжопалювальний період ми проводили гідравлічне опанування. Ми виявили майже 71 порив. Тобто і всі ці пориви ми заакцентували увагу на заміні оцих аварійних ділянок. Тому там не тільки політаєва, більше 70 точок, які ми локалізували. Але наразі відбувається заповнення наших мереж. Тобто ми вже можемо сказати, що ми вже майже на 60% заповнили власні мережі. Але може десь ще відбуватися там незначні якісь витоки, але це вже такі, вже, які ми локалізуємо на, буквально на протязі день-два. Що ви говорите, будь ласка, починається опалювальний сезон, потім приходить дощ. І це не означає, що сьогодні включили котельню, завтра вже всі будуть. Як це відбувається? Це котельня, і це не тільки котельня, це вся система теплопостачання, це не індивідуальний котел вдома. Тобто, якщо ми приймаємо рішення, що сьогодні запускаємо одну з найбільших котелень, то нам тільки на гідравлічний режим треба вийти майже півдня. Тобто, ми виходимо на спочатку, заповнюємо мережі, виходимо на гідравлічний режим, поступово відкриваємо житлові будинки, тобто десь спускається повітря, потім виконується пуск котла. Тобто, цей процес може відбуватися на протязі 2-3 днів. Саме пуск котельні. А що вже стосується внутрішньобудинкових мереж, то ну, зазвичай воно може тривати дуже довго, тому що управляючі компанії, ну, у них відсутній персонал, щоб одночасно, напевно, там спустити повітря там, з 20-30 житлових будинків. Але котельні, вони запускаються на протязі 3 днів, ми їх запустимо. Населення ну, на сьогодні боргує біля 40 мільйонів гривень. Це більше, ніж минулого року? Це менше, ніж минулого року. Це ми почали активно співпрацювати з виконавцями, державні виконавці, приватні виконавці. Ми подаємо вже станом на сьогодні дуже до 2000 судових наказів і позовів. Якщо ми говоримо по зрівнянню з минулим роком, то заборгованість була 48 мільйонів. Населення, то станом на сьогодні це 40. Тобто на 8 мільйонів гривень нам вдалося зменшити цю заборгованість по зрівнянню з минулим роком. Якісь будинки, які ви будете ремонтувати чи розмикати? Не будемо. Ну, у нас немає правових підстав їх не вмикати. Але ми сподіваємося, що все ж таки мешканці будуть розраховуватися на теплопостачання, адже ну, від цього залежить і підготовка до наступного опалювального періоду. Все ж таки нам з цих коштів ми повинні заплатити за розподіл природного газу, за розподіл електричної енергії, заробітну плату. Тобто все від цього залежить. Чому згадали традиційно перед початком опалювального сезону починається питання з газом, з газовими мережами і теплокомуненерго. Цього року не буде якихось там? Це про розподіл? Я про розподіл, так, і про оплату, про борги, коли вони кажуть, що вони не будуть платити. Ну, це важке питання, працюємо з ними, то так само і вони газ дадуть. Це ж соціальна відповідальність, розумієте, ми питаєте за борги. Так, дійсно, дехто не сплачує, але це ж не армія, де якщо хтось один провинився, то всі біжуть 5 кілометрів. То будемо запускатися. На сьогоднішній день ні. Згідно закону України діє мораторій. Нагадую, що у нас найнижчий тариф серед всіх обласних центрів. Насправді це дуже важко, тому що наше дофінансування з міського бюджету дуже велике. Це ті гроші, які ми могли б направити, наприклад, на наступний рік на заміну більшої притяжності цих труб. Тобто фактично цей низький тариф, він унеможливлює більші суми, які ми могли б виділити, розвиватися і реінвестувати в підприємство. І це б нам потім окупилося економією. 1200 гривень за одну гігакалорію. Це найнижчий тариф серед всіх обласних центрів. Так склалося, що так, в 18-19 роках розмір тарифу став політичним заручником. А після того вже за нашої каденції скажімо так, був накладений мораторій на підвищення тарифів. Ну, є 4% ПДФО, які уряд вважає компенсаторами, але цих грошей нам підписують. Можливо, іншим містам, яких тариф в 21-му році був більш наближеним до ринку, можливо, їм і вистачає цього компенсатора. Нас, враховуючи, що він дуже низький, нам не вистачає. Тобто ми ще дофінансуємо, ми забираємо з якихось інших видатків, ми забираємо для того, щоб дофінансувати половину наших мешканців.
На жаль, ситуація така. Вона нелогічна однозначно, але зараз якби, і час такий.